Сьогодні вшановуємо пам'ять бойового медика Андрія Мохонька з Чернігова. До повномасштабного вторгнення він працював сімейним лікарем. У лютому 22-го залишився у місті, обходив укриття й домівки і лікував хворих. Наприкінці листопада того ж року отримав повістку та мобілізувався до ЗЛА ЗСУ. Був начальником медичного пункту батальйону 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув на Курському напрямку 12 жовтня 2024 року під час виконання завдання. Воїну було 37 років. Вічна пам'ять та вдячність герою.